Почнемо з оперативної ситуації на фронті. Окупанти замінюють пошкоджене озброєння на нове на Слов'янському напрямку. Також вони поповнюють кількість зброї у напрямку Кремінної та Старобільська. А це на Луганщині. Про це звітує Генштаб. Крім того, росіяни дистанційно мінують територію поблизу Петрівки на Харківщині. На Харківському напрямку противник вів штурмові дії у напрямку Тернова і Збицьке. Мав частковий успіх. Закріпився на його північній околиці. На Слов'янському напрямку ворожі підрозділи основні зусилля зосереджували на штурмі населених пунктів Долина та Богородичне. Успіху не мали. На Донецькому напрямку угруповання військ окупантів основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій з метою оточення наших військ у районах міст Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Блокування шляхів логістичного постачання з населеного пункту Бахмут. На Сєвєродонецькому напрямку ворог за підтримки артилерії вів штурмові дії у місті Сєвєродонецьк. Мав частковий успіх. Відтіснив наші підрозділи з центру міста. Бойові дії тривають. Обстрілював з артилерії позиції Сил оборони у районах населених пунктів Лисичанськ, Сєвєродонецьк та Тошківка. На Бахмутському напрямку наші воїни успішно відбили штурмові дії у напрямках Вікторівка-Врубівка та Комишуваха-Врубівка. Ворог відновив наступальні дії у районі населеного пункту Золоте. Закріплюється по рубежу Роти-Миронівка. Для покращення тактичного положення та володіння панівними висотами безуспішно вів штурмові дії у напрямках Доломітне-Кодема, Доломітне-Новолуганське. На Курахівському напрямку ворог завдав авіаудару штурмовиками по позиціях наших військ у районі Красногорівки, 15 кілометрів східніше Курахового.